Доброго дня! З вами новини на відкритому. У студії працює Аліна Мирко. Вітаю! І про головні події цього дня дивіться прямо зараз. Жахлива трагедія сталася в селі Пашина Балка, що в Дніпропетровській області. Шестеро дітей знайшли гранату невідомого походження та принесли її на дитячий майданчик. Як раптом вона вибухнула, внаслідок чого постраждали всі шестеро дітей. Наші журналісти з'ясовували деталі події. У Дніпровському районі внаслідок вибуху гранати постраждало шестеро дітей. Це сталося 1 липня о 20:00 в селі Пашина Балка. Діти знайшли невстановлений предмет на смітнику. І за невідомих обставин він вибухнув на дитячому майданчику. Постраждалих дітей близько 9 вечора шпиталізували у дитячу обласну клінічну лікарню. Будемо боротися. Ну и делать все, чтобы они остались живы. Единственное, что я могу сказать. Потому что до момента, пока не закончится операция, и ребенок не проснется после наркоза, или хотя бы не будет выведен в стабильное состояние, что-то прогнозировать сложно. Очень у этих двоих пациентов очень тяжелые повреждения. За останньою інформацією відомо, двох дітей в найважчому стані вночі прооперували. 16-річний хлопець все ще на штучній вентиляції легенів. Але лікарі говорять, що стан здоров'я стабільний. 5-річний малолітній хлопець в свідомості. Ще двох зараз почали оперувати. Один із них крайне тяжелим, з проникаючим раненням брюшної полості, з поврежденням кишечника, з поврежденням передней брюшной стенки, с вентиляцией. В общем, дети поступили в крайне тяжелом состоянии, сразу в реанимацию после этого, после обследования предоперационной, крайне короткой подготовки, попали в операционную, сейчас идут операции. Поліції кажуть, ця подія кваліфікована двома статтями Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю та недбале зберігання вогнепальної зброї. На місце виїхала слідча оперативна група. Під час попереднього огляду місця події та попереднього заключення спеціаліста вибухотехніка ми встановили, що, ймовірно, за все вибухнула граната від гранатомету ВОГ-25П. Першим на страшну подію відреагував голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Він каже, найстрашніше в цій ситуації – це те, що постраждали діти. Необхідно більше інформувати дітей про те, що такі небезпечні предмети не можна не брати, не торкатись, відразу інформувати дорослих про такі небезпечні знахідки. І обов'язково ми зробимо таку серйозну інформаційну програму, проєкт для того, щоб всі діти розуміли, що з такими небезпечними предметами, як з ними поводитись і які їх дії в разі таких знахідок. Наразі відомо, стан здоров'я дітей стабільний, але вони ще потребують тривалого лікування. Марко Ручка, В'ячеслав Поєзник, Open News, телеканал «Відкритий». На Україну чекають вибори, але тяжкі. Про це заявив кандидат в депутати Верховної Ради від партії «Слуга народу» по 29-му одномандатному виборчому округу Сергій Демченко. Аби докладніше дізнатися про позицію кандидата щодо виборів та побачити, як його зустрічають виборці, мої колеги побували на 29-му окрузі і поспілкувалися з Сергієм Демченко. На позачергові вибори закон відводить декілька тижнів. Тому донести свою позицію до виборців та зрозуміти вирішення, яких проблем на рівні округу та держави хочуть громадяни, Сергій Демченко мав у короткі строки. В перший день кандидат зустрівся з представниками компанії «Молочно-виробничий комплекс Єкатеринославський». З реакції на виступ Сергія Демченко та з питань, що ставили працівники комплексу, можна було зрозуміти, які труднощі турбують мешканців 29-го округу. Проблем вистачає, а тому зустріч вийшла набагато довшою від запланованої. Але питання поставили всі бажаючі. Цей же день Сергій Демченко зустрівся з працівниками компанії «Зоря», що у селі Чумаки. Питання, які тут ставили люди, були схожі із питаннями попередньої зустрічі. І там живуть люди. В них проблеми однакові. Проблема тарифів, проблема маленької заробітної плати, проблема умов, проблема людей, які повертаються з АТО, наші ребята, хлопці. Дивіться, проблем багато, питань багато. Головні проблеми – це медицинська проблема, відсутність відповідної лікарні за місце знаходженням людей, де вони проживають. Проблема є щодо освіти, оскільки в школах дуже низький рівень викладання.
29-й округ включає в себе частину Амур Нижньодніпровського району міста Дніпра, а також Дніпровські і Петриківські райони області. В одній його частині височать багатоповерхівки, а за декілька кілометрів комбайни збирають врожай. Анатолій Клименко, який є власником молочно-виробничого комплексу Єкатеринославський та раніше обирався по цьому округу до Верховної Ради, зазначив, що в кандидата від «Слуги народу» Сергія Демченко дуже складний виборчий округ. В нього 18 опонентів, серед яких відомі в районі одноосібники. Втім, Анатолій Клименко обіцяє допомогти Сергію Демченко. Приїхав на поле кандидат народні депутати від «Слуги народу» Демченко Сергій Олексійович. Особисто знав його батька. Сину дам підтримку своїми знаннями і своїми членами колективу, якщо він їм сьогодні сподобався. А я думаю, що сподобався, тому що десь більше 150 чоловік на міжнародному виробничому комплексі, де виробляється 56 тонн молока, планувала зустріч на 40 хвилин, а було більше 3 годин. Володимир Зеленський, якою популярністю серед виборців він не користувався, без більшості у Верховній Раді не зможе якісно та результативно реформувати українську державу. Це добре розуміє Сергій Демченко, юрист за освітою. У будь-якому разі ми є команда «З», команда Володимира Зеленського. Ми зараз з вами знаходимося в період третього туру президентських виборів. Що це означає? Що на сьогоднішній день, да, ми обрали президента, але цей президент не має інструментарію для того, щоб виконати накази виборців, в тому числі виборців, з якими я сьогоднішній день спілкувався. Задля цього йому необхідна команда в Верховній Раді. Верховна Рада, яка буде приймати закони задля тієї більшості, яка проголосувала за нашу програму, за команду Зеленського. Ми будемо і надалі слідкувати за передвиборчою кампанією кандидата від «Слуги народу» Сергія Демченка. Юрій Петренко, Антон Кваско, ОПНюс, телеканал відкритий. Вже більше півроку рекламу у Дніпрі приводять до ладу. Інспектори департаменту реклами активно взялися за порушників архітектурних елементів фасаду будівель. Мовляв, підприємці заздалегідь були попереджені про нові правила розміщення вивісок. Про перші досягнення та боротьбу з рекламою в місті розповів головний художник Дніпра Сергій Білий. В останні 20 років у нашому місті руйнується історичне архітектурне середовище. Місто перетворилося на суцільну дошку оголошень. Тож у зв'язку з цим у Дніпрі запрацювали нові рекламні принципи. Жодні архітектурні елементи фасадів будинків не мають закриватися рекламою. Якщо замість рідкісної фрески чи вітражів вам в очі кидається пропозиція купити одяг та взуття, це порушення рекламних правил, що діють у Дніпрі. Десь з апреля місяця інспекція департамента рекламы начала активно привлекать горожан к изменению своих вывесок, ну, при приведении их в правильный вид. И сейчас мы можем уже наблюдать, как меняется город. То есть это изменения, разумеется, не полные, небольшие, но они ключевые. За словами головного художника Дніпра, лише кілька десятків рекламних об'єктів на фасадах будівель в місті відповідають новим вимогам. Деякі власники магазинів з неправильними вивісками самостійно змінили їх дизайн. Зрештою, доводиться виконувати складну роботу. Люди міняють вивіски. Тобто вони, не скажу, що вони це роблять охотно, но это происходит. То есть сейчас как раз тот момент, когда люди приходят, нужно исправить, расскажите как. Ми вирішили опитати дніпрян, як вони відносяться до зовнішньої реклами. Я не местный вообще, и в том городе, откуда я приехал, наружная реклама намного меньше, и в целом она очень сильно бросается вообще в глаза, и облик города, он немножечко за ней теряется, и все-таки хотелось бы, чтобы ее было поменьше здесь. Во Львове это кардинально отличается от нашего города. Там стараются облик города как-то сохранить, и реклама, она должна быть в меру, я так считаю. Должно быть все в пределах как-то норма, то есть, а не реклама на весь магазин. Это не сильно красиво, я считаю. 50 на 50, можно сказать. Есть очень кричащие, особенно мне не нравится, что на иностранном языке написано. Повинна бути українська мова. Поки що перші зміни торкнулися лише центральної частини міста, де вивісок, що загороджують фасад будівель, найбільше. Однак у міської влади в планах розширити територію інспекції. Дар'я Морар, Костянтин Кесар, Дар'я Ланевич, ОПНюс, телеканал відкрит.
не поділили дорогу. На жилмасиві і грень зіштовхнулися автомобіль та мотороллер. ДТП сталося 1 липня близько 10 вечора. За словами водія легковика, мотороллер засліпив його дальнім світлом фар, в результаті чого і сталося лобове зіткнення. Мотоцикліста шпиталізували до лікарні з переломом ноги. Наразі поліція з'ясовує всі деталі події. Сьогодні на землян чекає повне сонячне затемнення. Розпочнеться воно о 22:22 за київським часом. Спостерігати це астрономічне явище українці не зможуть. На 10-ту годину вечора сонце вже скриється за горизонтом. До того ж, географічно місяць закриє сонячний диск над територією Південної Америки, Чилі та Аргентини. Втім, всі, хто цікавиться астрономією, зможуть подивитися затемнення онлайн за допомогою своїх гаджетів. Нагадаємо, початок о 22:22. Народні міми в самому центрі Дніпра. На Європейській площі відбувся незвичайний флешмоб народних мімів. У ньому взяли участь люди різного віку – від найменших до найстарших. Всі охочі містяни також мали змогу приєднатися до цього заходу. Всім, хто не посоромився взяти участь у флешмобі, організатори подарували футболки. Метою заходу стало отримання позитивних емоцій і яскравих фотографій. На цьому у нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.